Сьогодні день Святого Миколая, ти знаєш? Я тебе вітаю, здоров'я тобі міцного, радості, щастя і успіхів бажаю. Ти був вчений в цьому році? Так. Так, молодець, я знаю. Через те я тобі приніс подаруночки. Дивись, що в мене є для тебе. Оп, і це тобі пакуночок. 19 дітей загиблих героїв з Тернопільщини відвідали військові 105-ї бригади територіальної оборони у переддень Святого Миколая. Вони подарували їм іграшки, солодощі та настільні ігри. У костюмі Миколая дітей відвідував Святослав Будковський з села Смиківці Великобірківської громади. Найважливіше було зробити діткам насправді свято і побачити в їхніх очах оцей блиск. Від кожної дитини відчували стільки тепла та радості в очах. Це, я думаю, те, що ми мали зробити, щоб в цих дітей не було сліз на очах, а була лише радість. Це була наша найважливіша місія. Я прийшов до маленької дівчинки Вікторії. Бачу, і цей рік ви були чемні. І я до вас прийшов знову з подаруночками. Це тобі. Ходи. Ходи до діда Миколая. Тримай подаруночки тобі. Так, чемна була. Молодець, така гарна дівчинка. Супроводжував Святослава Будковського військовий капелан Євген Флиста. Подарунки є різні, відповідно до віку дитини. Ми старалися, щоб дитина мала і солодощі. Це солодощі, які меценати нам допомогли придбати. Так само і солодощі, які нам допомогли від управління Захід. Також є такі матеріальні подарунки в плані іграшки, розвиваючі. Це відповідно до дитини. Це є ті подарунки, які в особливий спосіб наші військові, вони зорганізувалися, зібрали досить немаленькі суми, щоб купити і згадати всіх тих дітей, діти-побратимів, яких сьогодні очікують того великого свята. Діана Качуровська, Суспільне новини, Тернопільщина.